послухати, звід депутата прийшли кілька десятків людей. Почали із проблем міста та стану доріг після зими. Однак президентські вибори громаду розхвилювали найдужче. Він і вона. Він і воно. Вона і воно. Скажіть, будь ласка, ви зрозуміли, думаю, про кого ви говорите, як в них саме, чи на другі рейтинги, чи на другі рейтинги, але от була ваша приблизно підсказка, як ви можете порадити мешканцям Сипу, мешканцям цього округу? Я кажу, легко не буде. Дай Бог, щоб так було. Якщо взяти зараз, тобто, скажімо, почати щось прогнозувати, а я би не хотів. Наскільки зараз динамічно все змінюється, що спрогнозувати, що буде на початок березня, на середину і на кінець, я думаю, що ніхто не зможе. Із людьми спілкується і Маркіян Лопачак, керівник фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській міськраді. Каже, зворотній зв'язок із людьми у пріоритеті. Відтак свободівці готові всіляко допомагати із розв'язанням проблем. Ми маємо зворотній зв'язок від мешканців, тому що на такі зустрічі люди зазвичай приходять з думками, з ініціативами, з питаннями. І, власне, оцей двосторонній зв'язок, він дає змогу якби повноцінно розвиватися, повноцінно працювати. Я завжди на дзвінку. Чи вдень, чи вночі. Моє телефон є в кожному під'їзді. Хто хоче, той мене знає. Ховатись від людей не в його правилах, каже депутат. Натомість мешканці не шкодують слів для похвали. Я дуже щаслива знайомству з паном Володимиром. Ми з ним дуже тісно співпрацюємо. І коли він поставив нам плиточку, бо я подала зразу два будинки. Надіємося, що будемо бачити великі зміни, тому що наразі зміни є дійсно це вражаюче, що дійсно приємно подивитися прокладена бруківка, стежки. Я тішуся, що мешканці стали активніші, що я зрозумів їх зворухомити, щоб вони теж долучалися до цієї буденної, рутинної роботи. Живе спілкування з мешканцями. Не через телевізор, не через там радіо. Живе спілкування, живі зустрічі з мешканцями. Точково, 2-3 будинки, зустрічаємось, обговорюємо. На цей рік для громади округу номер 32 вже є нові проекти. Наводитимуть лад у дворах, облаштують новий спортмайданчик та відремонтують хідники. Олег Янко та Любомир Дяк, «Правда наживо», телеканал МТА.